ми йдемо знімати тіктоки для парламенту. Точніше, для тіктоку, який називається Річ Хаус Лав. Цей процес дуже складний. Тут дуже весела атмосфера, ти знайомишся з новими людьми та допомагаєш майбутнім першокурсникам. Спочатку я думала, що це лише кріпляння на камеру, але це дуже кропітка робота, яка забирає багато часу, а результат роботи просто вражає. Тож, ми продовжимо наші зйомки. В подкасті для парламенту я сказала, що танці у TikTok, ну, це не дуже. Але сьогодні я зрозуміла, що це можливо зробити якісно разом з Фандфлейвою та парламентом. Які були очікування? Гранслейва вже має досвід. А, це було? Ну, Гранслейва вже має досвід у зйомках, тому ми приблизно знаємо, як це відбувається. І, в принципі, очікували того, що насправді відбувається. Дуже скучили за цей час карантину, тому отримали море позитивних емоцій. Добрий день, представтесь, будь ласочка. Всім привіт, я оператор влогу Дарина. Всім дякую. Ви закон... Пока, я вас люблю.